граждане и гражданки Советского Союза! Ганна Михайлівна, вона жила з своїми батьками і братиком. Вона жила на території Першої совєтської лікарні, і танки вони охопили тут територію. Ми жили на території першої Первосовєтської больниці. Ми там жили на території, і що я запомнила, це як Остір, врач, призивала йти на фронт, от, а на другий день, буквально на другий день, зайшли танки, німецькі танки, весь парк поміняли, два танки зайшли на територію больниці. Коли привезли військових ранених, там молода дівчинка, їй було років 17-18, вона їх розносила, було дуже багато крові, дуже було страшно. І ще запомнилося, як машина полуторка приїхала, і там розкрили борта, і все лилося, вся кров лялася на землю, і там така дівчинка, Вера її звали, от, і їй років 17-18 було, вона стягувала цих поранених людей. Ну, пам'ятаю, як ранених привозили, як їх, от. Потім пам'ятаю, що як ми носили з дітьми, ще такі були двоє чи троє, я вже не пам'ятаю. Тоня, то вона вже померла, я пам'ятаю, як ми носили варені яйця їм у підвал. Там були ці ранені наші. Вони побачили колону полонених, і їй мама дала хліб, щоб вона передала хліб. І тоді німець почав стріляти їй по ногам. І вона дуже злякалася, і боїться вистрілів з тих пір. Пам'ятаю ще, як на сторону Бердичева йшли наші воєнноплінні у цих кандалах. О, і коли мати держала кусок хліба в руках, вона мені сунула в руку, і я хотіла дати він, а німець мені по ногах стріляв. Було дуже страшно, звісно, я з тих пір боялася вистріли і боялася гулу самоліта. І коли Ганна Михайлівна зі своєю мамою та братом, вони уходили з свого будинку, вони йшли, і ззаду побачили, як військові їхали на конях. Вони їх стовкнули в кувет, тому що за ними летів самоліт. І коли вони стукнули, вони побачили, що близько біля перекрестка тих військових розстріляли. Ну, ще що запам'яталося, як ми йшли, я, мама і брат з клунками білими, ми йшли на сторону попільні. І нас догнали ці НКВДісти два на конях. І нас буквально кинули в кувет. А тут летіла рама, німецька рама. Це німецький самоліт такий, була рама така була. От. А вони проїхали мимо нас, і ці НКВДісти поїхали на конях, побігли бігом. Як ми дійшли до переїзду, то там вони вже були вбиті. На музикальній фабриці нам організували школу 33-ю там. От. І ми туди прийшли, ми два дні були всього в школі, і більше ми не були. На третій день прийшли, то німці стояли вже і в нас стріляли. То ми вже не йшли більше в школу. Оце така була школа у нас. Сиділи за партами, там такі столи були інтересні, але другого, звісно, не було. Помню, як бомбили Бердичівський мост самоліти. Тоже дуже хорошо пам'ятаю, бо ми ж у больниці тут жили, і це ж тут рядишком, то я пам'ятаю, як вилітали вікна, то ми вийшли подивитися, що там робиться, і це от ми бачили, як бомбили. Потім запалили цей роддом, де був двохітажне таке здання є, і там кричали німці, там були дуже багато ранених, німців вже було, це вже десь через рік, мабуть, і вони дуже кричали, а їх ніхто не спасав. І так вони загинули там у тому.
пам'ятаю, як звільнили, пам'ятаю, як їх, ми так жили на території, от, і тут прибіг брат і каже, що наші йдуть, от, і ми всі побігли, і йшли війська, ну такі обірвані, такі страшненькі, йшли вони всі, от, і оце я пам'ятаю, як вони йшли. Коли почали кричати, що наші йдуть, йшли багато військових в Житомир. Ці військові вони були дуже стомлені і дуже подряпані. Вони були такий жахливий вигляд, вони були всі поранені, дуже багато було поранених. Батько в 46-му році прийшов із фронту. Вже в Германії він був там. От і там вже поки не встановилося, він був з одним полковником Биков, полковник Биков був такий у нього, і він вже прийшов туди. Як його демобілізували, то і він туди прийшов з фронту в 46-му році. Війна це дуже жахливо, це дуже страшно. Мені здається, що не потрібно доводити ніколи до війни. Не потрібно, тому що війна вона нічого доброго не принесе, навіть для завойовників. Граждане и гражданки Советского Союза!